масований обстріл міста Авдіївка. Багатоповерховому будинку, в квартирі поранена чоловіка. Для авдіївських поліцейських такі виклики вже давно буденність. Цього разу, як і завжди, вони якнайшвидше доїхали до місця події, попри ворожі обстріли. Хто ранений? Не гаючи часу, правоохоронці надали пораненому першу домедичну допомогу. Чоловік отримав осколкове поранення і буквально стікав кров'ю. Його треба було доставити до медиків. Зараз я відкрою, Паспорт взяли його? Так, все взяли. Лечу, хлопці. Вже скоро поліцейські разом з постраждалим прибули до лікарні. Та незважаючи на всю оперативність, медики чоловіка, на жаль, не змогли врятувати. Правоохоронці кажуть, ворог на Донеччині не припиняє чинити свої злочини проти мирного населення. І цей випадок – чергове підтвердження кровожерливості рашистів. Тож поліцейські вкотре закликають місцевих мешканців не ризикувати і евакуйовуватися, щоб вберегти собі життя. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».